Депутат України, лідер радикальної партії. Ти майор міліції? Ти скотина, а не майор міліції. Я вас не вбиваю, я вас ховаю. Я тебе не вбиваю, я тебе рохну, якби не попався. Я не на вилах винесу к'єбаної матері. Не Іван Васильович Мартинюк, а Мартинюк якого Мартинюка? Тобі треба Мартинюка? Я тобі зараз дам Мартинюк. Ось тобі Мартинюк. Будемо Мартинюк. Я сказав, дурно. Хто ти такий? Показуй документи. Показуй документи, я сказав. Я вимагаю, щоб ти припинив порушення законності. Те, що ти зараз робиш, це кримінал. Покажіть руками, так? Господин Ліско. Що за міністр у сільськогосподарській країні? Встань, я зараз покажу. Сядь. Що за міністр? Вставайте замість корови. Коло, я дякую, бачу справжній донецький Норов, але я хочу тобі сказати, що я чернігівський хлопець, і мене на понт не візьмеш. Пане Москаль, якщо говорити вашою ментовською фенією, то ти відсосував у президента Кучми губернатором, ти відсосував у президента Ющенка губернатором, а тепер відсмокчуєш в Яценюка. Сиди і мовчи, мент галімий. Россия – единственная страна в мире, которая реально способна превратить США в радиоактивный пепел. Дивіться, будь ласка, на це маманікюрене і на педикюрене существо. Про що він може ще говорити, цей підерас, вибачте мене. Олександр Сергійович, перш за все, ви повинні вибачитися перед українським народом. Олег, я прошу сісти на місць. Я прошу сісти на місць. Кайся перед людьми. Олег, сядь, будь ласка. За вбитих людей. За те, що довели твої руки, оці махання довели. Олег, я прошу сісти на місці. Не зривайте нараду. Не зривайте нараду. А він розказує, що вони в опозицію. Вас народ в опозицію відправив. Вибачайся за вбитих людей. Депутат по 160-му округу. Молоток. Ну і що, як молоток? Таке що? Ну, молоток не молоток. Як це? Ну так. Шановний пане Чумак, ви ось сюди прийшли, бо вас батогами погнало партійне начальство. А я сюди хожу за велінням совісті. І скільки тобі років? Іди онуків нянчити. Старий пердун. Он... Я питаю, ти чого вбивту дитину, пандюка? Іди сюди, я за горло потримаюся. Іди сюди. Вы аргументировали свою мысль, и трижды в аудитории мне и сидящим на этой стороне публично показали комбинацию из трех пальцев. Ну разве это хорошо? Ну разве после этого у вас ну, нет... Дмитрий, то вам комбинация от миллионов людей, еще раз. Далі, про що я хотів би сказати. От Яценюк, який розказує, що ми всі єдині, ми всі разом і так далі. Я згадую 2009 рік, як Яценюк кожен день розказував, що Тимошенко треба пожиттєво посадити в тюрму за газові контракти. Сьогодні ця людина виходить, розказує, що Юлю треба звільнити. Сеня, для чого ти її сажав? Для того, щоб сьогодні виходити, розказувати, що звільнять. Ви фарисеї! Ви непорядні люди! Він розказує про те, що в мене дитини немає. Олег Валерійович! Олег Валерійович! Олег Валерійович! Олег Валерійович! Заспокойся! Коли ви востаннє нюхали її, як вона пахне? Коли ви востаннє пробували її цілували? Ніколи! Вони мільйони накрали! Мільйони накрали! І вони розвітаються тут! Оця банда! Покажи, зніми туфлі! Зніми туфлі, покажи! Показуй туфлі, знімай! Давай, знімай! Знімай туфлі! О, бачите, бачите! Знімай туфлі, знімай! Знімай туфлі! Покажи людям туфлі! Знімай туфлі! Покажи туфлі, знімай! Ярошенко, подобається. Ти вбив оту нещасну інтернатівську дівчину, ти її зґвалтував і вбив. Сволочі. Іди сюди, я тобі кажу. Прийду. Ах ти мордяка, ти така. Точно. Почали ефір і студію закрили. Оце вам така справедливість. Дайте я на вила візьму цю справедливість. Чекайте. Оце, бачите, яка справедливість, а? Це ж повна несправедливість.
Ганьба. Перше в житті виступаю з папірця. Дорогий Микіла Янович, сьогодні вас можуть відправити у відстійку. І ви маєте туди піти з усіма кровосісями. Ваш кабінет міністрів неефективен, недієздатен. Ви довели людей до зубожіння. І коли ви, говорячи про економіку, згаїдуєте попередників... Мікрофон, я сказав. О, виграші видають. І отак буде з кожним. Хто заводитиме оце гімно, хто буде вкрадати людей, хто буде вкрадати сім'ї. Мінти, судді, які кришують оці зали гральні, то так буде і з ними. Радикально, радикальні зміни в житті країни. Хлопці, це машина народного депутата Ляшка. Пацани, бля, ви не маєте права цього робити. Куди ти толкаєш? Це машина народного депутата Ляшка. Я вимагаю від вас зупинитися. Це машина народного депутата Ляшка. Всіх на передню лінію фронту, на барикади. Тут робиться історія. Тут виборюється незалежність нашої країни.